лесом. Завжди тут майже, коли таки є можливість. Зранку я вже сьогодні тренування зробив 15 кілометрів, а зараз я пробіжу з 5 кілометрів вже так з усіма. А загалом, може, в сімку попаду, може, в вісімку, сімку, десь так. А маршрут наш починається ось тут, біля причалу. Далі ми біжимо в сторону Циганки. Далі вертаємося назад до Ріверпулу, там розвертаємося і повертаємося назад. Получається якось рівних 5 кілометрів. Бігаємо за рівність, за права людей, проти дискримінації, проти стереотипів, які існують в нашому суспільстві. Старт, увага, марш! То вони побігли заради нас. До фінішу вже добігає учасник змагань. Від старту пройшло 18 хвилин. Сьогодні такий слабенький, не було друзів, з якими можна було потиснути, а так то мій результат 17:30 на 5 кілометрів. Бігаю, треную людей інших від червня вже, так як тренером працюю. Хочеться показати нашим тернополянам правильну техніку, як бігати, щоб не мати всяких травм. Я завжди за толерантність в усіх її проявах. Тобто у нас дуже багато упереджень стосовно різних людей, такого не має бути, і сьогодні це символічний забіг. Крім того, сьогодні на свій власний подив я прибігла друга, і в мене знову рекорд швидкості, тому якесь таке подвійне добро для мене. Сьогодні це для мене дійсно як розминка. Попередні два рази, які я тут бігла, я більше волонтерю, ніж бігаю, то я бігла на повну силу, ну майже. Сьогодні я вирішила просто пробігтися як могла, бо вчора було дуже сильне тренування в плані підготовки до цієї десятки, що в Польщі. То я сьогодні як любитель пробіглася, дівчинку потягнула на кращий результат, надіюся.